Вітаю, друже! Ти на каналі Спортивний родовід. Отже, коли ти дивишся це відео, хочеш бути в самому серці спортивних історій. Хочеш історію знати, щоб перемоги здобувати? Ти влучив у ціль. Бо спортивний родовід – це унікальний проєкт, це скарбниця зі збереження історії, тіловиховання спорту і олімпійського руху, як національної пам'яті українців. Спортивний родовід – саме тут живе твоя історія. Тож, переглядай, підписуйся, коментуй та поширюй, щоб всі інші бачили і знали свою історію. Пане Ден, вітаю вас. Welcome, Dan. Thank you. I appreciate it. From the other side of the world, but it's fantastic that we can meet up to talk about Alex Jesaulenko. Дуже дякую. Так, я знаходжуся на другому боці світу, в Австралії, але мені дуже приємно говорити, власне, про цього знаменитого гравця. Пані Христина, я хочу вам подякувати, що будете допомагати перекладати інтерв'ю. Alexei is thanking me for translating. Yes, I thank you too. It'd be a bit difficult otherwise, but I really appreciate it. Так, дякую, каже Ден. Пане Дан, розкажіть, будь ласка, як ви познайомилися з паном Алексом? Dan, could you tell us how you got to know Alex? Yeah, I'm a big lover of Australian football history, and Alex is one of our greatest ever players to have played the game, despite his background not growing up knowing what the sport was about. So can I interrupt you, because I'd like to translate. Так, я дуже люблю, мені дуже подобається австралійський футбол, і я тим чином познайомився з Алексом, навіть якщо він не був знайомий з цим видом спорту спочатку. Yes, please. Okay. Yeah, sorry, I'll keep the answers a bit shorter, but and I've written a few books on football history, and I was always interested in Alex's journey. So one day I plucked up the courage to approach him and ask him if I could research a bit of his story. Так, мене завжди цікавила історія самого австралійського футболу, і тому я взяв себе в руки і зв'язався з Алексом і попросив його, чи він не може мені розказати, як він почав сам грати в цей спорт. Go ahead. Yeah. So Alex is a very not shy, but a very private man who doesn't like to talk about his achievements too much. So I was very fortunate that he was willing to allow me to write a PhD thesis on his early life and his upbringing and where he grew up in Europe and his parents from Eastern Ukraine. So it was a fascinating journey with his family, looking back on his past. Так, це була дуже цікава зустріч. Сам Алекс є досить приватна людина, не любить про себе говорити, але ми разом дуже добре спілкувалися, і було дуже цікаво узнати і потім писати про його подорож, тобто життєву подорож з України, Європи, а потім до Австралії, і як він зацікавився цим спортом. Пане Дан, а от що саме пан Алекс розповідав про своє українське коріння? Dan, Alexei would like to know
what Alex said about his Ukrainian roots. Yeah, it's funny, Alex, he didn't ask his parents enough questions probably when they were alive in terms of specific details on their upbringing, and it was his daughter Sally who asked her grandmother a lot of questions. So that's how we were able to learn a bit about where the family originated from. We still can't work out the exact town, but it's very eastern Ukraine, not far from the border with Russia, and yeah, it's a fascinating journey that leads them further on, but they originate in a small town. We're still trying to work out exactly where it is, though. Okay, thank you. Так, це була дуже цікава і захоплююча історія. На жаль, сам Алекс не дуже випитував своїх родичів про їхнє коріння, звідки вони саме в Україні. І ще до цього дня ми дуже вагаємося і не знаємо, звідки вони, але думаємо, завдяки його дочці, Алекса дочці Селі, бо вона більше випитувала свою бабусю про їхнє коріння, то ми трошки довідалися і стараємося уточнити, звідки його родичі саме в східній Україні. Якесь маленьке містечко чи село. And his mother was actually born in, excuse my interpretation of the wording, but was actually born sort of around the Rostov-on-Don area in Russia. And when she was a little girl, they fled the country and went north across the border in a very scary journey. The father pulled them on a cart through the snow and fought off wolves and everything to get to this little town in eastern Russia, but eastern Ukraine, sorry, but and that's where she grew up. But Alex never got to go there because he never knew exactly where the town was. Тобто Дан розповідає, що його мама народилася десь в Росії біля Ростов-на-Дону. І тоді він розказував, що тато взяв маму і вони подорожували, але це була така несамовита і дуже небезпечна подорож до України. І поселилися в східній Україні, але де саме вони не знають. І це стараються уточнити. And the area near where they lived, we don't know the exact village, but the area near where they lived was Ravenki or that was the name of that sort of area is somewhere where his father grew up and where his mother ended up growing up as well. Dan says, Dan каже, що вони уточнили, що це якась місцевість, яка називається Ровенки в східній Україні, тобто його батько звідтам, і вони поселились і вели своє життя. Yeah, and it was during World War II where at the beginning of World War II where his mother, she hadn't met his father at this stage, but she fled Russia for Ukraine for hopefully a better life in what was promised to be a better life in Germany, but as we know, it didn't turn out that way, but that's why she left. And then the father got, I guess, captured during the war, and he got sent to a camp in Austria, in Salzburg, and that's happened to be where the mother and father first met. Ось так склалося їхнє життя, що вони ще не зустрілися в східній Україні, я так зрозуміла. Мама під час Другої світової війни залишила Україну і переїхала до Німеччини, бо думала, що там буде краще життя.
А сам батько, то він брав, його забрали в табір, німці забрали в табір, і він опинився в Сальцбурзі, в Австрії. І там, власне, вони зустрілися і одружилися. It was a displaced persons camp in Austria, where in Salzburg, where Alex was born in 1945 at the end of the war, and his first 3 years were spent in a displaced persons camp before the family were finally able to leave there, and they thought they were going to be going to America for a new life, but it turned out that they got delayed, and the next boat was to Australia, so that's why they came out here. Ось так сталося, і це, як то сказати, судьба багатьох українців, які опинилися в Німеччині і Австрії після війни. Сам Алекс народився в цьому таборі, це називається displaced persons, тобто переміщені люди, не переселенці. І він там народився і прожив 3 роки, поки родина не могла виїхати. Вони перше думали, що поїдуть до Америки, але вийшло не так, і наступний корабель прямував до Австралії. І так вони опинилися в Австралії. Так як мої родичі опинилися в Канаді. I'm just adding that this was exactly the fate of my parents. Oh, wow. Okay. My mother was interned in Germany, in Ravensbrück, and my parents ended up in Canada. Wow, there you go. It's amazing how it all plans out, Yes. isn't it? Yeah. Yes. Пане Дан, розкажіть, будь ласка, як розповідав пан Алекс, як він захопився австралійським футболом? Dan, how did Alex get to know about Australian football, and why did he begin practicing this sport? Yeah, well, when he first arrived, the family got sent to Canberra, which is Australia's capital. We got sent there, and it's basically a country town more so than a major city. So it was a very open space, and he went to school there, and the school played rugby union, and so he played that, and he was very, very good at it for a young kid. And then his friends said, geez, they realised that he was a very talented sports person as a young age. So they said, they told him about this game that they play called Australian Rules. And the first time that he's known to have touched a football was when he was 12 years old. Окей, спочатку сім'я поселилася в Канбері. Там жили в таборі теж. А потім Алекс почав ходити в школу. І, власне, в школі почав грати в рагбі. Це йому дуже сподобалося, і він мав якісь спортсменські таланти до цього спорту. Він довго там грав, і тоді його друзі познайомили його з австралійським футболом. І так почалася його кар'єра. Він познайомився з цим видом футболу, коли йому було 12 років. Доволі молодий такий. He was very young then. Yeah, but I guess for most of us, including myself, as soon as you can walk, you're given a football and you're taught to play. So you're playing from a very young age, and for him to not start until he was 12 was actually fairly old, I guess, for a kid to start learning about the game. Yeah. Так, Дан каже, що ми тут в Австралії тільки народжуємося, то відразу
тримаємо цей футбольний м'яч в руках. Як національний вид спорту, так? Так. Так що він додає, що 12 років, то вже він вже був так сказати, старий на цей гратися в цей спорт. Пане Дан, а от в чому різниця австралійського футболу і регбі? Can you explain very simply the main difference between Australian football and rugby? Yeah, Australian football is a very unique sport in that you can pretty much use every strength that your body possesses. You can jump high and catch the ball, or you can run with the ball and bounce it while you're running, and you can handball it, and you can kick it, and there's no offside rule. There's no protective gear either, so it's a pretty brutal sport as well. But rugby has the offside rule, and they run in a line, and it's very straight moving, whereas it's more of a 360-degree game, Australian football. Він каже, що Дан описує так, що австралійський футбол – це є більш така комплексна гра. Тобто можна і стрибати, і бігати, і копати цей м'яч, і подавати різними способами. І нема, Олексію, я не знаю слово на offside. Положення поза грою називається. Так, положення поза грою. Так. Цього нема в австралійському футболі. А в рагбі є більше правил, і їх треба дотримуватися. І австралійський футбол не має, там є менше правил, і це є більш брутальна гра. Контактна така, так? Прошу? Контактна така, так? Силовий вид спорту, так? Так, він про це говорив, що це більше силовий спорт. Пане Дан, скажіть, будь ласка, а в яких командах, в яких клубах грав пан Алекс? Which clubs or teams did Alex play with? Yes, well, most of his career at the top level, which was based mainly in and around Melbourne when he was playing, but now it's Australia-wide. But his team was the Carlton Football Club, known as the Blues. That's him in the middle there later in his career. They're one of the most oldest clubs, one of the oldest clubs in the world of any sporting football club, and remain one of the strongest. And they were famous for much of their history for having a lot of, I guess, foreign-born players or families from, like Italians and Greeks and Ukrainians and you name it. So he went to the perfect club for his background. Він почав грати на найвищому рівні, можна сказати, що це було в Мельбурні. Грав в такій команді, називалася дуже знаменита команда в Австралії і на світовому рівні. Вони називалися Blues. І там з ними грали, тобто сині, якщо перекласти. І там грало дуже багато чоловіків з європейського походження. Там італійці, греки, і українці також були. І він там зробив велику кар'єру. Пане Дан, чи грав пан Алекс за національну збірну Австралії? Did Alex play for the national team of Australia? It isn't. It's only a domestic competition, so that it isn't like representing Australia in that sense. But he
he did represent Australia. Had a unique series against an Irish team, and they played a combination of Irish football and Australian football, and he played in that, and again he adapted to the rules very, very well. So he has represented his country, but normally most of our sport is our football is domestic. Ну, Дан розповідає, що цей вид спорту, це є дійсно австралійський спорт. І, на жаль, його не грають поза кордоном. Так що це було виключно в Австралії. Але один раз він грав можна сказати, в національній збірні, коли вони грали проти ірландської команди, і вони адаптували правила, щоб могли, ті грали в свій вид рugby, а вони грали в футбол, і вони адаптували правила, щоб могли разом змагатися. Пане Дан, а скажіть, будь ласка, які кар'єрні досягнення пана Алекса? Які його так суперрезультати? What are Alex's greatest achievement in this sport? Well, there are many. I could spend an hour listing them all. He was as good as they've ever seen, really. He was as good as anyone who's ever played the game. And the ultimate achievement is to win a grand final. And he, which is, like a Super Bowl, or, it's the ultimate day. And he won 4 of them. And his first 3, he was just a player. And then there's the 4th one, he was playing and coaching at the same time. He's the last ever person to do that, to win a premiership as a player and a coach, which is a very difficult task to do. So he's the last of the ones that have ever done that. Ну так, якщо я можу говорити про Алекса досягнення годину, але щоб вам сказати, то він виграв 4 гранд фінали цього спорту в Австралії. Він грав в цих командах, і вони 4 рази виграли, і навіть 4-й раз він брав участь як гравець і як тренер. І це дуже цікаво, і такого ще не повторилося в нашій країні. Ну, це австралійський... Так. Кубок, так? Це гранд-фінал, як називається, це наше змагання. Ну, це так, як Супербол в Америці. And there's one moment in his career that has lived on forever, and it was in 1970 in the grand final. It's the most famous grand final that we've ever had for lots of reasons. But during the game, the ball came in and he ran up and he jumped on someone's back and he took a really high, we call it a mark, but it's a catch. And the commentator calling the game just was so excited about it that the moment became the most famous moment probably in Australian football history. The fact that, and I'll pass on a link to you after the interview, and you can watch this moment, and where the commentator yells, "Jesaulenko, you beauty!" And it's this amazing moment that really inspires a lot of young kids and from all different backgrounds that anything's possible. This kid from a camp in Salzburg has gone on and done this amazing thing in front of 120,000 people. Ден розповідає дуже цікавий момент в історії, в кар'єрі Алекса. Тобто в 1970 році, під час одного гранд-фіналу, він стрибнув так високо і понад плечима противника і схопив м'яч. І тоді був вибух,
цілий стадіон, а там було 120 тисяч людей, вибухнули, а сам коментатор, він так був такий захоплений, що крикнув: "Ну, гей, Єлисенко, ти наш красавець". І власне це є... Can you move it closer? Sorry. На фото, так. Так, і Дан каже, що він вам вийшли посилання цього, це відео. Супер. Dan, did you say you would send a link to the video? Yeah, because you need to watch it with the audio as well, and you'll really just get this sense of wow, what a moment. Так, він каже, що вам вийшли посилання на відео, бо треба схопити цей момент, і який вибух радості і неймовірності це було. І це, власне, перепрошую, хочу додати, що він сказав, що це надихає молодь. І спеціально молодь, що такий хлопець, простий хлопець, який родився в таборі в Австрії, міг досягнути такі вершини. Так. And can I just, I wrote a PhD on Alex Jesaulenko, and there's a quote that I found where it said after that mark, this lady wrote that she believed that the mark was the most recognisable and mythologized mark taken in an Australian rules game. And as a migrant herself, it became, it symbolised the success of migrants in rising from adversity and becoming accepted as part of an Australian community. Дан написав свою дисертацію про Алекса. І, власне, він там цитує одну жінку, яка побачила цей момент, коли Алекс схопив цей м'яч, стрибнув і схопив, і сказала: це є символічний стрибок. Цей стрибок показує, що простий емігрант, так як ми всі, і я, може досягти чудових результатів і включитися в нашу австралійську громаду. Супер, дійсно. Олексій thinks that it's a beautiful quote. Yeah, I agree. Yeah, and it really summed up the impact that Alex had, I think. Yeah. Алекс мав дуже великий вплив на своїх фанатів і своїх любителів. Пана Алекса дуже любили, да, в Австралії? І люблять, так? Was Alex appreciated in Australia, and people still think of him and mention him? Yeah, they do. He doesn't do a lot of public appearances anymore. He likes to keep to himself, but if you mention his name, everyone knows who he is, and he could be the most famous Australian ever if he wanted to actually put himself out there, but he likes to keep to himself. So, but any time he makes an appearance, he's the room just stops and admires this great man and everything that he achieved. Алекс, так як я говорив перед тим, він є дуже приватна людина і не любить показуватися, але люди його знають. І коли він виходить час від часу і появляється в публічній сфері, то всі стають на місці і його слухають. Вони всі його знають і всі його дуже поважають. Пане Дан, а скажіть, будь ласка, ви досліджували життя і кар'єру пана Алекса. Скільки тривала його кар'єра гравця? Скільки років? Dan, you have been researching and writing about Alex's life and career. How long did his professional career actually last? From 1967
through to 1990. He was involved at the highest levels, so it was almost over 2 decades, and then after his career finished, he received a lot of accolades. In 2008, he was made a legend of the Australian Football Hall of Fame, which is the ultimate highest honour. There's only 28, I think there's 28 people maybe in 150 odd years, so it's a pretty elite company, and that's probably the crowning moment on his career. Його кар'єра почалася в 67-му році і закінчилася більш-менш в 1990 році. Так що майже 20 років він займався цим спортом. Але найбільше його він здобув 2008 року його номінували і в австралійський Hall of Fame. Зала слави, так? Прошу? Зала слави, так, виходить? Зала слави. А це дуже велика почесть, бо тільки 28, йому здається, людей в Австралії мають честь бути в цій залі. І тому Алекс є дуже знаменитий в Австралії. Справді легендарний гравець, так? Легендарний, так. He's a legendary figure in sport. He is, yes, he is. Пане Дан, а от це завершення кар'єри гравця, пан Алекс тренував команди, так? We'll be finishing up soon, and one of my last questions is, did he coach at all? Yeah, he did. So he, aside from that couple of years where he coached and played at the same time, he also coached after he finished playing. Coached a couple of years at the St Kilda Football Club, another football club in the top level. And then he coached again at Carlton a few years later as well, where he played. So he had a few years coaching at the end of his career. Так, абсолютно. Він при кінці своєї кар'єри почав тренувати команди, футбольні команди, але на найвищому рівні. Так. Пане Дан, а от скажіть, будь ласка, ви написали книгу і дисертацію про пана Алекса. А скільки часу, можливо, ви рахували, ви з ним провели отак осібно, сам на сам, для підготовки цих праць ваших? Dan, you researched and wrote a book about Alex and his career, his life and career. So how much time did you spend with Alex? And could you tell us something about that? He's a hard man to tie down for too long to talk about himself. But I did get to sit with him for probably a few hours, and I spent a lot of time with his daughters, Sally and Kate, who probably shared a lot more than Alex doesn't like to expand too much. But his daughters were fantastic with providing all the information that I needed. But Alex was certainly a part of the research process. Yeah. Так, я дуже хотів більше часу провести з Алексом, але він такий, що не дуже любить спілкуватися. Але я провів з ним пару годин. Але більше інформації я отримав про Алекса від його 2 дочки, Салі і Кейт, і вони дуже багато мені розповідали про тата. А от за оці години, що ви спілкувалися з паном Алексом, яка була найемоційніша спогад пана Алекса? The few hours that you did spend with Alex, could you tell us what the most emotional moment that perhaps he brought up during your conversation? Yeah, he
his wife Anne had sadly passed away not long before we got together. So that really was a really difficult time in his life, and for the girls as well, because Anne had been the queen behind the throne, I guess. She was the power behind the throne, and they'd met in Canberra when they were kids, and they were married for a long time. But a few years ago, sadly, she passed away, and you know, as you can imagine, it's a very difficult time for him. So any sort of discussion about Anne was very emotional. But yeah, he hides his emotions well. He's a typical Ukrainian who hides his emotions very well and just gets on with the job. But yeah, you know, he's got a good heart, Jezza. But yeah, he just likes to keep it quiet. Дан каже, що самий емоційний момент був, коли згадували його жінку, Ан. Бо вона дійсно була сильна жінка, яка стояла за чоловіком. І він каже, як всі українці, не знаю, чи це правда, він ховав свої емоції, але було видно і чути, що це його дуже турбує, і кожна згадка про Ан його дуже, він емоційно реагував. Так, і, власне, наш діалог, це був якраз після смерти Ан, так що важко було про це говорити. Пане Дан, я спілкувався з донькою пана Алекса в Фейсбуці, в месенджері, пані Кейт. І пан Алекс зараз не дуже, так? Передайте, будь ласка, що ми бажаємо йому, щоб він скоріше виздоровів. I communicated with his daughter on Facebook Messenger, and she told me that he's not very well. So please, would you pass on our greetings and wish him all the best and good health and speedy recovery. I will do. Thank you. He'll appreciate that. Так, дякую. У нас менше хвилини залишилось часу. Я вам хочу подякувати, пане Дан, за цікаві життєві та спортові історії про пана Алекса. Well, there's only almost a minute left, so I'd like to thank you, Dan, for talking about Alex and describing your